Сьогодні у випуску. У селі Шершні Тиврівського району власники паїв конфліктують з місцевим орендарем. На Вінниччині відкрили притулок для тимчасового перебування жінок, які потерпають від домашнього насилля. У Вінниці ветерани АТО організовують дозвілля для дітей своїх побратимів. У водоймах купатись небезпечно, тож плюскаються у фонтанах. Школярі розпочали сезон літніх канікул із розваг у водограях. Інформаційний підсумок дня у викладі кореспондентів телеканалу «Вінтера». В студії працює Валерій Кузнєцов, сурдопереклад Марини Нікітіної. Вітаю. Мають власні земельні наділи, обробляти їх не можуть. У селі Шершні Тиврівського району власники паїв конфліктують з місцевим орендарем. Селяни кажуть, фермер порушує їхні права, платить мало, а коли справа дійшла до розірвання договорів, вдався до махінації. У ситуації розбирався Артур Колестик. На розмову з орендатором Володимиром Малютою прийшло півтора десятка осіб. Втім, фермер на зустріч не з'явився. Мені видали копію договора. Де ось договір, де в мене складений з ним договір. Тут, якщо можна бачити, не видно, нема мої жодного підпису. Я не знаю, як державна служба зареєструвала даний договір. Я до нього звернулася, віддай мою землю. Це моя земля, я хочу на ній працювати. Він, посміхаючись, нічого не говорить, просто говорить, їдь в суд. І я тепер не маю доступу до своєї землі. Я не підписала жодного документа. Власник паю Станіслав Мислі. Ліський хоче віддати свою землю синові, але орендар, за словами чоловіка, не йде на зустріч. Свій забрати, в мене є дитина, щоб вона сама хоче жити в селі. Хоче жити в селі і обробляти її. Создати фермерське господарство і обробляти. Він не хоче мені віддати її. Я їм рекомендую звертатися до суду. Є орендар, є люди, які здали в оренду. Звертайтеся до суду. Якщо там щось порушено, права їхні, будь ласка. Володимир Малюта в телефонному режимі прокоментував ситуацію наступним чином. То, що це йде не від них, а це йде від таких самих, як то вам сказати, які хочуть десь різну землю взяти вони. Це не від людей, це тут люди ці не при чому. На сьогодні до складу Шершнівської сільської ради входить близько 1000 осіб, з них 200 пайовиків. Артур Колесник, Андрій Сулима, новини. У Вінницькій області відкрили притулок для тимчасового перебування жінок, які пережили домашнє насилля. Проект під назвою «За життя без насильства» реалізують за підтримки фонду ООН та обласної ради. Клієнтки у притулку можуть перебувати разом із дітьми протягом 3 місяців, де отримуватимуть психологічну та правову допомогу. Детальніше далі. Аби надати допомогу жінкам, які постраждали від домашнього насильства в сім'ї, у Вінницькій області відкрили притулок, в якому жінки можуть перебувати разом із дітьми протягом 3 місяців, каже психолог Тетяна Конарська. Одній людині треба 3 дні на те, щоб оговтатись, прийти в себе і вибудувати стратегію свого подальшого життя. Іншій людині може не хватити 3 місяців. Але ми за цей місяць, за тиждень, за день, що в нас має бути клієнтка, ми маємо її показати, що її життя в її руках, ми маємо її дати зрозуміти, що насправді ресурси в неї є. Притулок має 20 місць, облаштовані кімнати з дитячими ліжечками, ігрова кімната, кухня, пральня. Дане приміщення обладнано системою сигналізації, є тривожна кнопка. Тут буде почергове цілодобове чергування. На реалізацію проекту залучили 2 мільйони гривень із фонду народонаселення ООН. 380 тисяч гривень виділено з обласного бюджету, каже начальниця профільного департаменту Наталя Заболотна. Маємо вже підтриманий урядом проект від Державного фонду регіонального розвитку на утеплення фасаду, на облаштування прибудинкової території і на перший поверх, капітальний ремонт першого поверху цього приміщення. Цей проект 3,5 мільйони гривень. Комплексну допомогу постраждалим від домашнього насильства будуть надавати фахівці в кожному районі області. Це комплексне рішення. Воно потребує серйозної роботи і безпосередньо з сім'ями, і з тими кривдниками, які формують систему насильства в сім'ї. Я думаю, що ми підемо по шляху формування таких регіональних таких декількох притулків, які б могли комплексно
подивитись на цю проблематику. Ми працюємо над тим, щоб жінка, якщо таке трапляється, щоб вона зверталася, щоб вона розуміла, що це не соромно, що про це соромно має бути кривднику, а не жінці, яка опинилася в такій ситуації. Наталя Колодій, Олександр Базюк, новини. Лікарняним ліжком завершилась мандрівка дітей із Вінниччини до Карпат. Вночі 29 травня до інфекційного відділення Хотинської районної лікарні госпіталізували 12 із 28 дітей, які повертались із Яремчі. У дітей була висока температура, головний біль, блювота. Діагноз – ротавірусна інфекція. Так ситуацію телефоном прокоментувала завідувачка інфекційного відділення Галина Чабан. Усіх обстежили спеціалісти та розмістили у медзакладі на ночівлю. Збудником медики вважають сиру воду із джерела, яку туристична група вживала дорогою. Підпустили її. На поруки тих дорослих супроводжуючих, хто відповідальний за нього. Попередньо ми виставили гострий ентероколіт, клінічно ротавірусна інфекція. Напередодні Дня захисту дітей представники Національної поліції у Вінницькій області відвідали вихованців спеціалізованих шкіл. В рамках акції «Благодійний двір», яку правоохоронці провели вперше, зібрали речі, іграшки, канцелярські товари. Наша знімальна група долучилась до благодійності і разом з поліцейськими відвідали Стрижевський будинок-інтернат та школу в селі Іванів Калинівського району. Працівниця Стрижевського дитячого будинку-інтернату Тетяна Марчук розповідає про здобутки своїх вихованців. Тут їх проживає 153. Це наша футбольна команда. Наші діти вперше місце зайняли у Києві. До будинку-інтернату поліцейські завітали з подарунками. Гарні вечірні сукні. Ми вам вдячні. У нас є такі дівчатка, які дефіле ми проводимо для них спеціально на свята. Держава забезпечує дітей 100% і одягом, і взуттям, але повірте мені, що однієї пари взуття хлопчику з 18 до 35 років на сезон не вистачає. Ми це все розуміємо, так що це дуже актуально. Акція під назвою «Благодійний двір» серед співробітників Національної поліції проходить вперше. Правоохоронці протягом 3 днів збирали речі та взуття. Для дітей шкільного віку закупили канцелярські товари. Думаю, на цьому не зупинятись, тому що діти обділені батьківською турботою в таких закладах, батьківською увагою, то ми намагаємося їм допомогти, хоч і заходи проводимо, і лекції, і бесіди, і також вирішили ще допомогти матеріально і коштами, канцтоварами, одягом і іграшками. Це в нас тобі, тримай. Знаєш, що зробити тут? Що, кажи? А що ж ти губка? У школі-інтернаті села Іванів Калинівського району навчається 89 вихованців від підготовчого до 10 класу. Це діти з особливими освітніми потребами. 8-річний Вова каже, гостям радий, планує стати поліцейським. Я хочу стати поліцейським, щоб захищати людей. Аби виховувати дітей патріотами, в школі започаткували проект під назвою «Знаємо поіменно». Всі хлопці, які були учасниками бойових дій, ми їх запрошували до нас на виховні заходи, і кожен з них розповідав свою історію. І вся ця історія записана ось цей проект. А потім вже як підсумок всього цього, діти це бачили і знали, ми ось представили таку пам'ятку, стелу «Наш дух не зламати, свободу не вбити». Учениця 8 класу Юлія Пилявець плете браслети з бісеру. Каже, у такий спосіб хоче допомогти воїнам на Сході. Приїжджали гості ось нещодавно і були подарунки в коробках. В ній було усе – для кульчиків, для браслетів. І тут я побачила такі гачечки, і вони мені дуже сподобалися. Я почала робити браслети, а потім ми побачила по новинах, що потрібна допомога. Просили люди, що допоможіть, хто може, я. І в мене виникла ідея, якщо я буду браслети робити і продавати, гроші можу відправити на АТО. У рамках акції правоохоронці відвідують всі спеціалізовані заклади області. Наталя Колодій, Юрій Добровольський, новини. Пікнік та прогулянка на теплоході «Південним Бугом». Для 50 дітей віком від 6 до 16 років, батьки яких брали участь в операції об'єднаних сил, організували дозвілля на природі. Така ініціатива належить колишнім військовим. У створеному форумі в соціальній мережі ветерани обговорюють ідеї, а потім втілюють в життя заходи з дитячого відпочинку. Емоціями юні вінничани поділились з Аліною Бабій. Подожди.
Ранок 29 травня розпочався для дітей, учасників бойових дій, знайомством та подорожі Південним Бугом. Споглядає подільські пейзажі 11-річний Павло. Його тато служив у 93-й бригаді. Хлопець зізнається, без нього було важко. Потім, коли він повернувся, ми всі зраділи, його обійняли. І він нам сказав, чи хочете ви подорожувати по Україні. Ми, звичайно, згодились, і тепер ми з цією всією групою подорожуємо по нашому місту, на природі. Теплохід рухається Південним Бугом до Сабарова. Там на дітей чекають пікнік та рухливі ігри. Разом з сестричкою Поліною у ньому візьме участь 12-річний Вадим. Їх тато був розвідником в Авдіївці 2015-го. Нині він знову перебуває на сході. Мій тато після того, як захопив Авдіївку, ще був на кількох операціях. Мій тато врятував життя одному з воїнів, який підірвався на розтяжці. Перед початком обіцяного пікніка діти кинулися до розваг, які їм приготували на березі річки. Для екстремалів – підйом по скелі, ходіння на дибах, сплав на катамарані. Я тут другий раз. Дуже класно. Активний відпочинок – це добре для здоров'я. Спортивні змагання та рухливі ігри для всіх інших. Точно в ціль влучає з дробовика 9-річний Максим. Я найперше з усіх розваг обрав стрільбу із дробовика, але я планую попробувати всі розваги, які тут є. Аккуратно, щоб не впали! Такий відпочинок для дітей організували учасники бойових дій за сприяння Департаменту молодіжної та соціальної політики. Ми вже традиційно робимо пікнік для наших дітей, наших побратимів, для учасників АТО. Забрати їх на природу, щоб вони трошки розвіялись. Тим паче сьогодні останній навчальний день вже закінчився. Для дітей це свято, то нехай воно і розпочнеться зі свята. Після активних розваг усі будуть ласувати обідом. Пікнік триватиме до вечора, а по закінченню заходу теплохід доставить дітей назад у місто. Аліна Бабій, Юрій Якубенчук, новини. У водоймах купатись небезпечно, тож плюскаються у фонтанах. Вінницькі школярі розпочали сезон літніх канікул із розваг у водограях міста. Один з найпопулярніших із них на проспекті Космонавтів. Сухий фонтан там облаштували рік тому після реконструкції мікрорайону. Враженнями від забави дітвора поділилась із Катериною Мартич. Та чи безпечні такі розваги, дивіться далі. Дарина із подругою розважаються у фонтані, що по проспекту Космонавтів. Кажуть, так відзначають початок шкільних канікул. Ми сюди прийшли, тому що вже більше часу стало. Тут прикольно і тут класно купатися. Сказали, що в Вінниці в річках не можна купатися, тому що знайшли кишкову паличку. І в Вишинському озері, і на Південному Бугу теж також. А на фонтані купатися класно. Тут не така холодна вода, як в річці. Тут немає груди. Плюскаються у воді також Артем та Софія. Розповідають, батьки не дозволяють їм розважатися у фонтані, бо холодна вода. Але діти їх не послухали. Це дуже чудове місце. Ми любимо тут, так би сказати, тусуватися. Ми тут були 1 вересня і закінчуємо школу також тут. І саме цікаве, що ось батьки не знають, що ми зараз тут купаємося і що ми дуже мокрі. Що ж полотенце з дому витягли? Друзі Андрій та Данило кажуть, що вода рятує їх від спеки. Мені просто дуже подобається вода. Купальська, звісно, дуже подобається. Я приходжу сюди кожен день. Я теж. Люблять забавлятися у фонтані і Феодей та Дмитро. Наразі це їхня улюблена розвага. Була сонце, то ми вирішили купатися. Скоро поїдемо на море, поки в фонтані будемо купатися. Купатися у сухих фонтанах не заборонено. У Європі спеціально їх облаштовують у велолюдних місцях, аби туристи і місцеві змогли охолодитися та розважитися у спеку. Водограй «Сонячна система» у Вінниці побудували рік тому. Василь Стасюк, який здійснював технічний нагляд за його зведенням, радить дітям бавитися у присутності дорослих. Там весь бетон обліцьовано або плиткою, або гранитними плитами. Це десь дитина чи поскользнулась, що ударилась, і це вже готова є травма. А дітей багато, і купається багато. Тобто з малими дітьми мають бути батьки. Катерина Мартич, Олександр Базюк, новини. Наразі це все. Бажаю приємного відпочинку і позитивних новин. Дякую, що дивились.